10 років за ґратами за начебто участь у незаконному збройному формуванні. Такий вирок кримському татарину Діляверу Гафарову виголосив сьогодні окупаційний Кіровський райсуд Криму. В обвинувальній частині йдеться, що Гафаров упродовж минулих 2 років нібито брав участь у добровольчому батальйоні імені Намана Челебіджихана і був серед учасників блокади Криму. За це торік у жовтні Ділявера Гафарова затримали окупаційні силовики. У суді чоловік своєї провини не визнав, стверджував, що працював перукарем на телеканалі АТР, а його генеральний директор Ленур Іслямов буцімто пропонував йому стати членом добровольчого батальйону, але Гафаров відмовився. Сам Ленур Іслямов стверджує, Гафаров не має жодного стосунку ані до АТР, ані до батальйону. Начнем с телеканала АТР. У нас штатной единицы нет даже, парикмахер, и никогда не было, и в Крыму ее не было, и тем более на материке не было. Если бы он был бы сотрудником телеканала АТР, ну, пусть не обольщаются, мы бы защищали его всеми силами и средствами, которые у нас есть. Поэтому информационным я имею в виду. Для чего дают такие сроки в Крыму, таким мальчикам, как Дилявер, молодым мальчикам? Для того, чтобы запугать всех остальных. Чтобы показать, что ни в коем случае не связывайтесь с Украиной, с материком, вообще всем, что борется за освобождение Крыма.